Друзі, адвокат Сергій Гула. Достатньо запитань щодо дистанційного навчання, оскільки, на жаль, уряд зараз бере таку стратегічну ціль, стратегічний напрямок щодо навчання дітей саме в формі дистанційного навчання. І ми бачимо ті антирекорди, які на сьогодні ми маємо, вже маємо більше 7 тисяч. На жаль, говорять про те, що не йде Питання про те, щоб відновити нормальне навчання. Хоча я переконаний, треба йти за скандинавською моделлю, щоб діти спокійно вчилися і в університетах, і в дитячих садочках, і в школах. Ну але. Хто ми щоб до нас прислухались, так? хоча нам розказують, що там щось буде прислухатися, От Краще би хай би запитав питання, чи ви за дистанційне навчання, чи проти. Чи ви за вакцинацію чи проти. Оце були б реальні питання, коли б нас цікавили, коли б нас реально хтось цікавився. А так, знаєте, передвиборчий треш організовувати забування, це таке. Отож, друзі. Нові правила дистанційного навчання, які вже починають активно впроваджувати, що і що потрібно знати. Вони вже набрали відповідного свого законодавчого оформлення, і, відповідно, на дистанційну форму навчання вже тепер можуть перекинути. Будь-кого можна так сказати. Ну і за власним бажанням, звичайно, будь-який учень може перейти на це навчання. Перейти на дистанційну форму навчання може тепер і навіть особа, яка не має в цьому потреби, або її, наприклад, для цього попросять. Хоча вони переконані, я переконую, що дистанційне навчання, воно добровільне, і перейти на неї можуть відповідно. Учні, батьки яких написали відповідну заяву. Тобто, це треба розуміти, що форми навчання вибирають батьки. Але в сьогоднішніх реаліях тут тільки, на жаль, перед фактом ставлять, що я на моє переконання як адвоката очевидно незаконно. Але через коронавірус вони шукають всі ці оці форми. І чомусь впирається в те, що це чи не єдина спасальна, спасальна форма, так скажу, для дітей. Хоча, знову ж таки, здорові діти практично в цьому ну, не мають ніякої, я так скажу, на моє переконання, потреби. Отож, якими знаєте, такими особливими рекомендаціями моз говорить про те, що треба це реалізовувати? Організація освітнього процесу має забезпечувати от, найтісніший зв'язок учня і вчителя. От мені би було б цікаво дійсно це побачити, коли знаєте, вчитель живе своїм життям, учень живе своїм життям, і воно якось не пересікається. Так, от нова форма нове правило передбачають, що найперший вчитель повинен дбати за це, а батьки перевірити, чи той вчитель думає. Про конкретного учня і на якому стані він знаходиться, особливо який його освітній рівень, і як йому допомогти підтягувати цей освітній рівень. Ось тому принципі, курс правильний, напрямок правильний, але подивимося, наскільки це буде е, життєзастосовувати, наскільки ті ж самі вчителі. Будуть мати можливість встановлювати цей зв'язок з учнями. Під час дистанційного навчання мають створюватись умови для участі в освітньому процесі обов'язково всіх осіб з обов'язковим урахуванням індивідуальної програми розвитку. Коротше сказати, що мають бути враховані інтереси всіх учнів. Хто має які конкретні проблеми і також обмеження. Тобто не принцип того, а мені начхати я розказала відповідний предмет, а ви що хочете це робити. Це неправильний принцип. Кажуть, шановна, розказала чи, шановни, розказала, це добре, донесли інформація, це добре. Але ви повинні враховувати, що одні діти через дистанційне навчання можуть сприймати добрий матеріал, а інші. І гірше, або взагалі його не сприймають. І оці інтереси, де дитина через ті чи інші особливості, технічні, психологічні, стану в сім'ї, не може сприймати інформацію по дистанційному навчанню, так викладач і навчальна інституція повинна враховувати це і робити такі методи, щоб не начхати мені байдуже, чого вона не вчиться і чого вона не сприймає інформацію. А виходити з того, що вчитель має обов'язок і освітня, ну будемо говорити, школа, найперший університет, повинні все робити для того, щоб підтягнути цього учня і врахувати його особливості. Заклад освіти забезпечує регулярне відстеження результатів навчання учнів, і не просто відстеження, тобто, розуміти, має бути та чи інша крива. Ну, якщо вона пряма ще куди не йшло. Але крива, яка показує, чи йде деградація, чи йде е зріст у засвоєні матеріалу. Тому що, знаєте, зараз багато хто сприймає, особливо з освітнього процесу, ребята, е моє завдання відчитати і все. Ні, не відчитати, шановний. Ти подивись, які результати в учні. Якщо результати пішли вниз, то ти також за це відповідальний і повинен подумати, що з цим робити, щоб результати не йшли вниз, а результати йшли вверх. Розумієте? Я розумію ці нові умови МОН, слава Богу, які створили, це, знаєте, відгук того, що починається сі, точніше жатися, коли рівень освіти в учнів впадає дуже серйозно. І тут треба когось напрягти. І найперше було б добре, якби напряглося саме міністерство. Для учнів, які не можуть взяти участь у синхронному режимі взаємодії з поважних причин, заклад забезпечує використання інших засобів комунікації. І оці інші засоби комунікації, знаєте, яка ж школа і а, вчителі, це ваші проблеми. Ні. Тепер ми можемо чітко казати, що Міністерство освіти і науки чітко казали, що це ваші проблеми. Якщо в той чи інший технічний спосіб дитина не має здатність сприймати інформацію, ну відсутній там зв'язок, інтернет, чи відсутність комп'ютер, чи інсу... відсутність планшету, то це проблема найперше школи. І викладач. І також школа повинна думати, як забезпечити через альтернативні засоби того, щоб дитина отримала цю інформацію. І це дуже важливо, друзі. Це ви знаєте, це серйозні рекомендації Міністерства охорони здоров'я. І організація освітнього процесу обов'язково здійснюється з дотриманням умов щодо захисту персональних даних, а, а також санітарних правил. Ну от щодо захисту персональних даних, це одне з ключових питань. Та, щоб там, коли не триває, триває е, велика відеоконференція, ну там між учнями ще куди не йшло. Так? А коли до процесу долучені, наприклад, декілька потоків, може бути, особливо зі студентів, чи декілька класів зі школи, коли є якісь е, спільні ті чи інші освітні проекти. То викладач повинен думати, не, не там що не розголошувати про конкретну людину, конкретну інформацію на 150 чоловік. От. А також що канали, які транслюють відповідні уроки і спілкування між вчителями і учнями, учнями повинен бути елементарно захищений. Тобто, не просто що хтось взяв, дізнався, який цей е, зв'язок. Відповідний, де транслюється, і він навіть не захищений паролем. Тобто конференція конкретна, де транслюються відповідні уроки, має мати елементарний пароль. Ну, навіть я хотів сказати, не елементарний, має мати точно пароль, але не 1. 2, 3, 3, 2, 1 чи 1,23 ABC. Ну, це ж дурня повна, да? чи 1-2-3-456789. Тобто це найбільш поширені паролі, да, друзі. Тому саме викладачі повинні думати, що треба зробити такий пароль, який не загальновідомий, і загальнодоступний, і за підбору яких можна легко війти в конференцію, все відстежувати і отримувати ту чи іншу інформацію з тих чи інших цілей і зв'язків. Тому треба розуміти, що це якраз захист каналів зв'язку від зовнішнього небажаного втручання це якраз обов'язок не учнів, не студентів, це обов'язок освітнього закладу і це обов'язки відповідного вчителя. Це дуже важливо. Умовна нам ще наголошують, що організація дистанційного навчання має відбуватися лише під час робочого часу вчителі. Ну, я би хотів, щоб вони також поцікавилися і відповідного освітнього часу учнів, не тільки на, на вчителів. Ну, мається, напевно, на увазі, що не в вечірній або в нічний час і заклади освіти самі вирішують, як перевіряти якість навчання учнів. А це вже великий мінус. Тому що все ж таки відповідне сприяння щодо от саме. З, роз... з цього в... дослідження відповідного або аналізу відповідної спішності. Має методику якусь зробити от зараз під дистанційне навчання, саме міністерство. Тому що кожен собі як почне вивчати рівень успішності навчання, то це ми далеко не заїдемо. Ось такі, знаєте, найголовніші нові правила дистанційного навчання. Візьміть собі, дорогі батьки, до уваги, що пам'ятайте, що ви маєте право вимагати, а вони повинні забезпечити. Ваші питання, коментарі щодо цього, пишіть під відео адвокат Сергій Гула.